Юлия Сергеевна Лебедева, пожалуйста. Юлия, что-то вы легко одетесь. 25-річна Юлія серед випускників Одеської школи електротранспорту. Розповідає, свого часу прийшла працевлаштовуватися до трамвайного депо кондуктором. Та коли побачила кабіну водія, зрозуміла – хоче керувати. Ой, просто море емоцій, все бурлить, вже хочеться побыстрее сісти за управління. А ось Ірина Колосова мріяла керувати трамваєм з дитинства. Якось побачила оголошення про набір на водійські курси. Вирішила свої мрії не зраджувати, пішла на навчання. Вот эти эмоции невозможно описать словами. Ну, это такое вот, как первая любовь, как что-то новое для себя открываешь. Очень интересно. Професію водія тролейбуса забажав опанувати і Сергій. Так вирішив розвіяти міф, що в депо працюють самі жінки. Каже, найскладніше під час практики було відчути габарити електротранспорту. Було спочатку сумнівно, боязно, скажімо так, но як тільки немного проехавшись, сразу привык, понравилось и почувствовал себя, так сказать, в своей тарелке. Сьогодні зі школи електротранспорту випустилося за 30 водіїв. На первые маршруты они выезжают с инструкторами, которые им покажут особенности маршрутов, которые будут им подстраховкой в их езде и окажут какую-то психологическую поддержку. І буквально к концу апреля ці водителі будуть вже самостійно возити пасажирів. Школа працює у Дніпрі із жовтня 2019 року. У травні 2020-го черговий набір. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».